Джедаї за кермом автомобіля радянських спецслужб. Побєда, на якій агенти КДБ полювали на іноземних агентів, потрапила і в об'єктив камери Макса Хотіленка. Він уважно дослідив, чим нашпигований таємничий перехоплювач, та знає, чому у 50-х цю машину називали суперкаром. Ось так пильно і непомітно агенти 7-ї служби зовнішнього спостереження КДБ слідкували за іноземними дипломатами. І це все робили в спеціальних автомобілях, яких було виготовлено усього 100 екземплярів. І, як ви могли зрозуміти, лише один дожив до наших часів. Перед вами небезпечний ГАЗ-20Г. Ця машина була під грифом цілком таємно. І лише одиниці знали, що в неї під капотом. Називали це «Волк в овечій шкурі». Все остальное було спрятано під капотом, відкривати було не можна. На деяких машинах капот був, ще фіксувався, де-то багажник відкривався тільки знутрі. На вигляд звичайна «Побєда», а насправді справжня ракета. «Побєда» з імплантованим двигуном ЗІМ, без гідромуфти, з подвійним карданом, як на новій «Волзі». І задні ресори, звісно, вже стояли від М-72, сюдихода «Побєди». Передні пружини стояли від «Волги». Кардан був волгівського походження. ГАЗ-20Г 1956 року розганявся до захмарних 132 км за годину, що на той час перетворювало його на справжній суперкар. На додачу, кожен екземпляр мав свої особливості. Кожен автомобіль був абсолютно різний. Для кожного випадку робилася там екранірована проводка, щоб не було прослушки, двойний акумулятор, радіостанція, бронірований бензопровод. Колись ці машини вражали складним оснащенням, і так само складно було відновити усе начиння. Валерій Буслаєв зумів це зробити, хоч і отримав авто КДБ у жахливому стані. Було пол автомобіля, якщо не сказати, що нічого. Було пол криши і якісь сидіння, благодаря історикам Дмитрію Дашку, Дмитрію Гвоздєву, архіваріусам, які допомагали нам в унікальних аутентичних чертежах і аутентичних запчастей, постійно советувались. На жаль, цей унікальний екземпляр в Україні не залишиться. Вже незабаром його відправлять у музей КДБ в Естонію.